Освітня реформа стартує у Дніпрі вже з 2021-го. За новим законодавством, звичайні школи розділяться на три гілки – початкова школа, гімназія та ліцей. В міському управлінні освіти Департаменту гуманітарної політики створили карту шкіл, які не набиратимуть перші класи на наступний навчальний рік. Реформування планують завершити у 2027 році, обіцяють делікатний підхід. Зміни будуть поступовими. Учні обиратимуть за бажанням заклади для продовження освіти – ліцей академічного спрямування чи спеціалізовані, заклади професійно-технічної освіти, коледжі, технікуми та матимуть право обирати предмети, які вони хочуть вивчати. Навчальних закладів, які здатні працювати у новому режимі вже сьогодні, небагато. І в цьому організатори освіти бачать головну проблему. Орієнтовна потреба ліцеїв у місті – становить понад 50. З них 7 комунальних ліцеїв вже працюють тривалий час. Це фінансово-економічний ліцей, міський юридичний ліцей, ліцей інформаційних технологій, україно-американський ліцей, ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою та ліцей номер 142. Зустрічі батьків з представниками Департаменту гуманітарної політики щодо шкільної реформи тривають. Питань багато і в батьків, і у педагогів. Та окремі навчальні заклади міста готові до змін вже сьогодні. Принаймні, так звітують керівники. У нас для учнів 10-11 класів впроваджено профільне навчання. Ми зараз профілюємося із суспільно-гуманітарного напрямку, природничо-математичного. І для поглибленого вивчення надаємо предмети англійська мова, біологія і математика. З 7 класу у нас вже введено, і це працює в системі, введено допрофільне навчання, яке дає можливість підготувати учнів для вибору, свідомого вибору профілю. Найслабша ланка в освітньому ланцюгу – батьки. Їх переважно турбує віддаленість навчальних закладів і необхідність часто змінювати класні колективи. Поки ще все зрозуміло, но трішки по-іншому, але не так катастрофічно. На перемозі директората вчителі все роз'яснюють, йдуть на контакт. Не зовсім розумію, з чого така паніка з цього приводу. Березановка в шокі. 115-я школа не набирает перший клас. Маленьким дітям їздити тепер придеться в забитих маршрутках з утра. Ми просто змінили свої наміри і замість ліцею після 9-го підемо до технікуму, а так би вчилися у своїй школі до кінця. Дев'ятий канал готує низку репортажів про переваги та недоліки освітньої реформи у закладах Дніпра. Готові вислухати всі зауваження і різні точки зору. Запрошуємо долучатися. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.